Створити простір, де хочеться навчатися та пізнавати світ, прагнуть у Монастирецькій ЗОШ перших-других ступенів. Тут класи та коридори оздоблені малюнками на українську тематику. Їх автором є вчителька з образотворчого мистецтва. Малюємо з дітками переважно на тему національно-патріотичну тему, також у стилі українському. Допомагають у створенні шедеврів і учні, які з радістю долучаються до процесу, від якого всі учасники отримують задоволення. Діти дуже люблять оформлювати спільно стіни, тобто створювати новий освітній простір для себе і для інших діток, тому що малюють переважно старші діти, а подобається меншим діткам. Також дуже часто ми робимо з дітьми виставки, оформлюємо роботами не тільки живописними, а і графікою. Діти з радістю долучаються до творчих процесів та отримують задоволення від всього, що пов'язано з малюванням. Дивишся і думаєш, вау, як тут класно. Що сьогодні малювали? Ми сьогодні малювали абстракцію. Кубізм – це під Монреаль. Ми малювали різні предмети побуту, наприклад, подушки, годинники. Головною метою та натхненням художниці стали учні. Творити з дітьми та для дітей стало гаслом вчительки. Виникла ідея, тому що дітям подобається щось робити цікаве і щоб воно залишалося надовго. Тому діти дуже люблять малювати на стінах. Надалі оздоблювати школу пані Галина націлена з радістю. Каже, що лише б дали стіни. Якщо нам дадуть стіни, то ми з задоволенням оформимо ще. Вчителька зазначає, що творчий потенціал є у кожного. Проте важливо його вчасно виявити та розвивати. Діти люблять завжди щось нове і цікаве. Тому якщо їм постійно щось показувати, якусь цікавинку, показувати, де ці роботи можна використовувати і де свою творчість можна використати, то діти з задоволенням працюють.